Купальний сезон у Мукачеві розпочався ще на початку червня. Щороку стартом спеки, не звертаючи уваги на жодні застереження та заборони, містяни заполоняють неофіційні пляжі вздовж річки Латуриця. Постоянно, можу сказати, вільний час, значить постійно йдемо, загораємо, трохи мочимося. Ну, коротше, взяли перекус, посиділи, все вже природа, подихати. Купатися можна, страшного тому нічого нема, ну а люди ходять та й добре, треба десь прятатись від сонця. Мукачівці кажуть, на міських пляжах почувають себе комфортно. Тут тихо, просторо та ще й можна непогано зекономити. На відміну від відвідування басейнів, де щоразу потрібно викласти 100-200 гривень, на річку витрачаєш хіба що час. Тут дуже комфортно відпочивається, по-домашньому, як то кажуть, як вдома. Як то ніби виходиш десь поблизості і якби... Відпочивається добре, комфортно. Як тільки хороша погода, так і йдемо одразу відпочивати до сонця, тому що цінити треба кожен момент. Однак спокій мукачівців порушила нещодавна інформація про лактопозитивну кишкову паличку, яку нібито було виявлено в Латуриці. Контакт із зараженою водою вкрай небезпечний для людей. Серед ймовірних наслідків купання у такій воді можуть бути кишково-шлункові розлади, діарея, гастроентерит, а в окремих випадках, особливо у дітей, менінгіт. Щоб дізнатися, чи справді вода небезпечна, наша знімальна група звернулася у Мукачівську міськрайонну санітарно-епідеміологічну станцію. Далі пряма мова. За результатами лабораторних досліджень на початку року у нас не виявлено відхилень від санітарно-гігієнічних вимог. Вода йшла вся у нас стандартна. Ми відбираємо. Зараз літній період ми відбираємо щотижня воду. От, і у нас відповідає вимогам санітарно-гігієнічних вимог вся водичка. Втім, попри негативний результат дослідження, працівники санепідемстанції купатися на таких пляжах все ж не радять. Всім відомо, у Мукачеві немає жодної офіційної відпочинкової зони. Тож гарантувати безпеку для життя і здоров'я під час такого дозвілля містянам не може ніхто. У нас в місті Мукачеві і Мукачевському районі пляжів, яких законних, щоб мали статус пляжа, немає. Контроль ведемо, тому що ми також проводимо відбір проб води на холєру. Це кожного тижня, зараз літній період, тим більше. Так що нічого не було, у нас все не виявлено. Варто додати, створити офіційний пляж з усіма необхідними умовами для безпечного відпочинку містян влада обіцяла ще у 2017 році. Від обіцянок до дій справа, як бачимо, так і не дійшла. Тим часом мукачівці й надалі продовжують рятуватися від спеки у місцях максимально небезпечних для здоров'я та навіть життя.